1 листопада розпочались роботи з капітального ремонту дорожнього покриття на вулиці Житомирській. Ця частина дороги перебувала в край зруйнованому стані. Сміляни нарікали, що в центральній частині Сміли залишається місце, де не пройти, не проїхати. Наразі можна констатувати, що всі тендерні процедури завершені і ремонтні роботи розпочались. Замовником робіт є Смілянське міське управління ЖКГ. Торги відбувалися через систему ProZorro. Переможцем, а відповідно й підрядником, що здійснює ремонт дороги, стало товариство з обмеженою відповідальністю «Регдорстрой». Очікувана загальна вартість капітального ремонту дорожнього покриття на вулиці Житомирській – майже 980 тисяч гривень. Наразі тривають підготовчі роботи, розбирання залишків старого асфальтобетонного покриття, щебеневої основи та бордюрного каменю. Попереджаємо водіїв, що на час ремонту рух Житомирською для транспорту перекритий як від бульвару Бобринського, так і від вулиці Чорновола.